Дивіться у випуску. Коронавірус знову набирає оберти. За добу майже 4 тисячі нових хворих. Вибори без вибору. В Росії завершилося голосування до Держдуми. Лідирують «Єдина Росія» та комуністи. Врожай хороший та значного здешевшення не буде. Факти зробили ціновий прогноз на городину. Скільки цього року коштує борщовий набір? Сотні заходів, тисячі відвідувачів, безліч новинок. Чим запам'ятався 28-й львівський букфорум? В Україну прийшли дощі і похолодання. Коли ж чекати бабиного літа? Восьма 45. Факти починають разом із вами. Новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. На фронті один наш військовий дістав осколкові поранення. Він у лікарні. Стан задовільний. Порівняно із минулою добою російські окупанти активізувалися. 8 разів порушили режим припинення вогню, 2 з них із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Майорська окупанти намагалися спровокувати наших військових. Напружено було і у районі Новозванівки. Її противник обстрілював тричі. Кількість хворих на ковід в Україні знову зростає. За минулу добу майже 4 тисячі нових випадків. І це враховуючи, що за вихідні цифри традиційно нижчі. До лікарень потрапили майже 1800 пацієнтів. 46 людей померли. Найбільш інфікованих на Харківщині, Одещині, Хмельниччині та Дніпропетровщині. В останній області госпітальні бази вже заповнені на 20%. Майже всіх стаціонарні хворі у тяжкому стані. Є на апаратах ШВЛ. Все частіше новий штам Дельта вражає. Вражає молодь. Медики кажуть, чим довше затягується кампанія вакцинації, то вища вірогідність появи нових штамів вірусу. Цим штамом висока контагіозність, тобто може заразитися більша кількість людей. Взагалі COVID-19 – це пандемія людей невакцинованих. Зараз 21 ковідна база, забезпечена засобів захисту, медикаментів на 3 місяці. Є киснева розводка централізованого кисню. Недільний марш рівності в столиці пройшов спокійно, без провокацій. Під веселковими прапорами він зібрав 7 тисяч учасників. Причому до ходи ЛГБТ-спільноти доєдналося багато людей традиційної орієнтації, які переконані сексуальне життя інших, то їхня особиста справа. Учасники маршу вимагали ухвалити закон, який гарантуватиме терпимість до людей нетрадиційної орієнтації. Підтримати ЛГБТ-спільноту в Україні прийшли посли Британії, Швеції та Нідерландів. Учасники маршу пройшли від національної опери через вулицю Володимирську до площі Льва Толстого у супроводі Нацполіції. Паралельно акцію провели і опоненти зібрання. Низка правих та релігійних організацій виступали за збереження традиційних сімейних цінностей. Найменш вільними за останні 20 років називають міжнародні експерти парламентські вибори в Росії. Обирали депутатів Нижньої палати Держдуми. Опитування перед голосуванням освідчили за правлячу партію «Єдина Росія». Готові проголосувати лише 26% росіян найменше із 2008 року. Втім, ніхто не сумнівався, що перемогу «Єдиній Росії» організують. За попередніми результатами, після підрахунку 60% бюлетенів, в неї понад 48% голосів, комуністи набирають більше 20%, ліберально-демократична партія – менше 8%. Оксана Лотоцька продовжить. Без жодних сюрпризів правляча партія «Єдина Росія» перемагає на виборах. Три дні росіяни обирали депутатів до Державної Думи Нижньої палати парламенту, а також губернаторів у 12 регіонах країни. Єдиноруси вже святкують перемогу. Путін! Путін! Щоправда, офіційного очільника партії Дмитра Медведєва не було, хворіє. Двоє найвідоміших міністрів родом із цієї партії – оборони Сергій Шойгу та закордонних справ Сергій Лавров – також не удостоїли штаб візитом. Причини невідомі. Ще до голосування Кремль зачистив опозиційних кандидатів та взяв у лабети незалежні ЗМІ. Всюди, де рахували нормально, «Єдина Росія» програла. Не набрала менше, ніж 5 років тому, не погіршила свої результати, а програла кандидатів.
кандидатам розумного голосування. Це стратегія розроблена штабом опального опозиціонера Олексія Навального ще 2019 року, яка дає змогу знижувати результати партії влади. Кремль перед виборами усіма способами намагався розумне голосування придушити. Тим часом невдоволені виборами і комуністи, які за попередніми результатами голосування йдуть другими. Лідер партії виступив із прогнозом результатів. В єдиної Росії зараз буде рости, а усіх решта буде потихеньку падати. І буде ще рости у того, кого треба протягнути. Росіяни мали змогу голосувати онлайн, однак і тут не все просто. Наприклад, результати електронного волевиявлення у Москві Центрвиборчком оприлюднив із затримкою. Стежили за перебігом голосування тільки російські спостерігачі. Міжнародних не було, Росія поставила неприйнятні умови до їхнього залучення. Західні країни ще перед голосуванням офіційно попередили, якщо будуть зафіксовані порушення, вибори не визнають. А порушення були. Зокрема, підозріло масове голосування вдома, вкидання бюлетенів та їхня подвійна нумерація. Чому у вас в книзі збирателів задвоєні листи з одним і тим же номером? Когда нумерация должна быть сквозная. Говорили, техническая ошибка. Масові аномалії у Петербурзі. Там сталося кілька сварок на дільницях, опозиційних кандидатів не пускали спостерігати за підрахунком. Під час одного скандалу член виборчкому перекинув урну, бюлетені розсипалися і тепер вважатимуться недійсними. На кількох дільницях членів комісії показово затримали, втім скоро й відпустили. А до Ростовської області на голосування звозили жителів тимчасово окупованих районів Донбасу. Причому безкоштовно, хоч досі, щоб дістатися з Донецька до Ростовської області, потрібно було заплатити 550 рублів. Перевезення було добре організоване, навіть забезпечили сухпайки. А декому російські паспорти роздавали прямо перед дільницями. За даними російської влади, на російських виборах проголосували понад 150 тисяч жителів Донбасу. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Настав час овочевих закупівель і заготовок на зиму. Ціни на більшу частину городини от-от мають знизитися. Знижки прогнозують на картоплю, буряки, капусту, от морква та цибуля. Цього року вродили не щедро, тому ціна на них і тримається. Цінові прогнози на овочі та фрукти зробили наші журналісти. Пожалуйста, грибочки. Ще є у нас картошка, лук, бурячок, морковка. Недорогое все. Свіжий новий урожай. На вітрині в Ігора уся найпопулярніша сезонна городина. Чимало постійних покупців приходять до чоловіка по картоплю, цибулю, помідори. Продавець певний, ціни поки тримаються. Мовляв, врожай ще зібрали не до кінця, тож знижки попереду. Зараз яблука будуть дешевше, та й картошка повинна подешевіти, і морква, і буряк вже ж викопали все. Зібрали урожай, то повинно дешевіти. Може на 3 гривні, на 4. От як 15, то може буде 10. Середня ціна на картоплю на столичних ринках нині близько 15 гривень. Така ж ситуація з морквою та цибулею. Яблука продають від 20 гривень за кілограм, залежно від сорту. Покупців цінники поки не радують. В принципі, вражає. Ну, наскільки я чула, там в нашому селі, там і в Сумській, і Чернігівській області, в принципі, картопля вона є. А чому такі ціни роблять на ринках і супермаркетах, то вже інше питання. Та й у значне зниження ціни після завершення збирання врожаю особливої віри в людей теж немає. Ви бачите, я все підряд. Все підряд. Прекрасно буряче. Прекрасно. Десь неділь через дві ми його почнемо закладку на зиму. Фермер з Дніпропетровщини Олександр хизується цьогорічними буряками. Планує зібрати близько 80 тонн. Загалом під овочів чоловіка виділено 50 гектарів. Найбільше проблем цьогоріч із цибулею та морквою. Усе через негоду. Особливо морква. Вона сходить дуже-дуже. Волосинка маленька, а там були значні опади. Там навіть граду не надо. Там буде такий обильний дощ із великою краплиною, і вже воно прибило, бо деякі господарства морку пересівали. Це така ситуація. Та навіть на ті культури, які щедро вродили, величезних знижок усе ж очікувати не варто. Зокрема, через здорожчання електроенергії та добрив, кажуть фермери. Саме тому гарний врожай завадив цінам злетіти до хмар, проте не вплинув на зниження вартості. Добрива десь відсотків на 30-40 здорожчали добрива. І сложні, і азотні добрива сильно здорожчали, сильно здорожчала електроенергія. Тобто при всьому своєму бажанні я не зможу дати продукт дешевий.
Втім, вартість борщового набору буде майже така, як і торік. Адже якщо картопля та капуста порівняно з 2020-м здешевіли, то от буряк і цибуля навпаки додали у вартості. В районі 14-15 гривень за кілограм, тобто це не є такою великою сумою, наприклад, якщо люди звичайно дорожають, наприклад, там місні вироби або молочні вироби, які додають в ціні суттєво, і їхній еквівалент звичайно є досить дорогим. Тому я думаю, кожній українській родині є доступним сьогодні купити овочі для борщового набору в Україні. А вже ближче до кінця жовтня, початку листопада, овочі та фрукти знову можуть здорожчати. Тоді фермери почнуть витрачати гроші на зберігання врожаю. І, звісно ж, рахунки за світло і тепло закладатимуть у кінцеву вартість продукту. Єгор Ромахло, Христина Венгеліускайте, Юрій Долгоручко, Олександр Назаренко та Денис Сінегін. Факти ICTV. Безліч літературних новинок, сотні заходів і тисячі відвідувачів у Львові завершилася одна з головних культурних подій року – 28-й букфорум. Вперше книжкове свято проходило у двох форматах – наживо та онлайн. За 5 днів відбулося кілька десятків автограф-сесій, презентацій, зустрічей. Найбільш очікуваною стала онлайн-зустріч із Едіт Егер, авторкою світового бестселера «Вибір», що пережила Голокост у концтаборі. Львівський букфорум загалом відвідало близько 30 тисяч людей. Як це було? Дивіться далі. Цьогорічний букфорум дивував навіть найвибагливіших книголюбів, бо, як показує досвід видавців, читацькі вподобання дуже різні. Книги про екологію для дітей, щоб виростало таке нове покоління, яке б піклувалося більше про це, про екологію, про менше споживання. Ми продовжуємо видавати унікальну українську Мілана Кундеру, Нобелівського лауреата Кадзо Ішігуру, «Клара і сонце». Для підлітків підготували комікси з технологією доповненої реальності. Ви можете просканувати будь-яку сторінку і вживати кожну сцену за одним дотиком лише. Також презентували десятки видань на військову тематику. Нині вже видано понад 120 книг від ветеранів, які весь свій бойовий досвід перенесли на сторінки. Одна із новинок – це народні герої України. Всі ті громадяни нашої країни, які захищають і захищали. Тут 6 посмертних історій, 39 проживих. Чудова книжка. Та, на жаль, цьогоріч усі як один видавці та автори стверджують, українці за роки пандемії почали менше читати. Лише торік закрили майже півсотні книгарень. Аби привернути увагу читачів, на букфорумі організували з десяток зустрічей та автограф-сесій з улюбленими авторами. Відома українська письменниця Люкода Швар приїхала презентувати нову книгу, продовження роману «Село не люди». Перша книжка закінчується тим, що 13-річна дівчинка після ряду тяжких випробувань залишається ізольованою від зовнішнього світу, я на ній поставила крапку, і мене це мучило весь час, і народилася друга книжка. А український телеведучий Сергій Притула та актор Остап Ступко озвучили книжки Джорджа Орвела. Антиутопічні світи автора досі вражають, дивують проникливістю передбачень та художньою точністю. Дехто з них навіть зважився б на заперечення, якби тільки знайшов підходящі аргументи. Навіть боксер відчував якусь невиразну тривогу. Аудіокнижки – це хороша річ, це хороша тенденція, особливо в сучасному світі, де дійсно люди мало читають, на жаль. Але таким чином аудіокнига, вона приверне увагу. Та найбільш очікуваною подією форуму стала онлайн-зустріч з Едіт Егер, видатною психотерапевткою, авторкою світового бестселеру «Вибір», що пережила Голокост у концтаборі. Едіт Ева поділилась порадами, які допомогли їй пережити ув'язнення в Аушвіці та жити повним життям. І звернулась до українських військових, які нині на передовій або в полоні. Пам'ятайте, що страх не допоможе. Думайте, як прийняти реальність, не зневірюйтесь, віднаходьте надію, не кажіть «так, але», кажіть «так і ні». Це тимчасово, я це здолаю, нехай це мені не подобається, нехай мені важко, але це мене і я переживу. Отже, завжди себе підбадьорюйте. Організатори впевнені, цьогорічний гібридний формат форуму офлайн та онлайн виправдав себе. Адже охочих поповнити книжкові полиці було чимало. За підрахунками, свято відвідали майже 30 тисяч людей, а онлайн-зустрічі зібрали тисячі людей з усього світу. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк. Факти. ICTV.
Пробіг 225 кілометрів від Дніпра до Харкова за 30 годин. Харків'янин Сергій Прискорник встановив рекорд України. Чоловік відомий екоактивіст, четвертий рік займається плогінгом, збирає сміття під час бігу. За цей час встиг зібрати понад 3 тонни відходів. Нині він хоче звести інноваційний екопростір, де буде об'єднано сортувальну станцію, музей відходів та майданчик для арт-заходів. Своїм марафоном хотів привернути увагу суспільства до проблем довкілля і зібрати 100 тисяч гривень на свій новий проект. У Житомирі в 7-му відбувся фестиваль пам'яті українського композитора, автора та виконавця пісень Володимира Шинкарука. Свого часу він виховав цілу плеяду відомих артистів та журналістів, написав десятки пісень, які донині виконують його вихованці. Після смерті Володимира Шинкарука 2014-го на його честь започаткували міжнародний пісенний фестиваль для молодих українських артистів «Пісенний спас», бо народився Володимир саме на велике релігійне свято. Наталя Кулик розповість. Артисти з різних куточків України – досвідчені і початківці. Цими вихідними їх об'єднав міжнародний пісенний фестиваль, присвячений пам'яті українського поета, композитора, виконавця Володимира Шинкарука. Про таких, як Володимир, говорять людина-оркестр. Він не лише автор десятків пісень, був ведучим, режисером. Упродовж 3 днів фестивалю зі сцени лунають його рядки. Заявки на участь у фестивалі подали більше сотні учасників. До туру прийшли 35 артистів. За перші змагалися молоді виконавці від 14 до 35 років у 3 номінаціях: виконавець естрадної пісні, авторської та єдине в Україні змагання конференсьє. Володимир Шинкарук свого часу був майстром слова. Всі конференсьє, які вважають себе конференцями, які хочуть вдосконалості, вони обов'язково мають приїжджати на пісенний спас для того, щоб вдосконалювати і для того, щоб потрапити в цю доброзичливу атмосферу. У переможця зі своїми авторськими піснями і Катерина родом з Луганщини. Раніше активна учасниця різних фестивалей та телевізійних шоу, нині викладає вокал дітям. Я така конкурсна дитина, я виросла на сцені і зараз передаю, так сказати, свій досвід своїм учням. А тут я щоб показати своїм учням, що їх викладач ще теж у формі. Для усіх учасників пісенного спасу журі проводило майстер-класи. Традиційно серед суддів досвідчені та відомі артисти. Цьогоріч спецгостем став італієць Леопольдо Ломбарді, адвокат італійського екс-фактору. Розповів свіякам про авторське право. Завдяки фестивалю зростає рівень виконавців. Бачимо, як розвиваються наші конкурсанти. Знаєте, що багато хто з них хоче повернутися на фестиваль. Когось ми бачимо вже в телеефірі, когось ми запрошуємо вже на концерти. Ну і те, що географія і кількість учасників, і виконавський рівень конкурсантів зростає, це надзвичайно приємно. Хедлайнером цьогорічного фестивалю став колишній лідер та засновник гурту «Тартак» Сашко Положинський. Свого часу Володимир Шинкарук був менеджером першого всеукраїнського туру гурту «Тартак». Найбільше запам'ятовуються наші сварки всім, хто був присутній при цьому, тому що зійшлись два характери, дві творчі особистості. Один молодий, амбітний, нахабний, а другий досвідчений. Звичайно, це все було несерйозно, і при наступній зустрічі ми завжди тепло обіймалися, гаряче вітались, поважали одне одного. Цьогоріч талантів на пісенному спасі було так багато, що журі не змогло визначити по одному переможцю у номінаціях. Призові місця поділили одразу майже 10 виконавців. Житомира, Наталя Куликів, Гентур, «Факти», ICTV. А далі у фактах огляд соціальних мереж. Скандальні бирки для новонароджених, Поплавський, його факультет тіктоку та гучна поразка Шахтаря. Чим жив віртуальний світ минулого тижня, Олег Корнієнко розповість. Мої вітання. Якщо ви вважаєте, що соцмережі – це просто майданчик для сварок, ви помиляєтеся. Часом саме дописи користувачів і їхня реакція суттєво впливають на чиновників. І вони змушені переглядати свої рішення. Приміром, як це сталося на Волині,
Там скандал розгорівся навколо бирок для немовлят. Місцева лікарня придумала свій дизайн і виставила в інтернет. Ось такими вони були. На бирці, окрім даних про дитину, внесли склад, а ще спеціальні символи, як доглядати за дитиною. Не прасувати, не віджимати, не вибілювати, у хімчистку не здавати і прання лише ручне. Користувачі соцмереж одразу розділилися, були як ті, кому сподобалася ідея, так і ті, хто вирішив, це неповага до дитини та батьків. Тож через кілька днів дизайн бирок таки змінили, але все одно без критики не обійшлось. Як фахівець повідомляю, що інформація на бирці є округленою та не відповідає істинному розподілу. Та не лише ця креативна ідея змусила користувачів соцмереж пожвавитися. Бо вічно юний орел Михайло Поплавський зробив сенсаційну заяву. Моя історична місія – українізувати TikTok. Перше в Україні і світі відкриваємо факультет TikTok. Ну і тут понеслося, соцмережі просто таки вибухнули коментарями. Цікаво було, чого саме навчатимуть тіктокерів і який вигляд матиме їхній диплом. Та і взагалі, куди з такою спеціальністю потім працювати. Ну а ще прогнозували інші спеціальності, які може відкрити співочий ректор. Чекаємо факультетів фейсбучного крінжа, твіттерського тролінгу, тіндерського розводилова і їм подібних. Скоро в резюме. Магістр прицільного лайкання та художнього коментування. Спеціаліст з речознавства. Багаторічний досвід викладання в сторіс. Не оминули користувачі соцмереж і футбол. Вони уважно стежили за матчем Шахтаря та молдовської команди Шерифа. І, на жаль, ми програли з рахунком 2-0. Тож фанати не приховували обурення і свій гнів виражали в коментарях та постах. Навіть згадали, що Шахтар у Тирасполі жив у готелі «Росія». Мовляв, це карма, тому й програли. Тепер заяви будь-якого тренера про слабкий і неконкурентний чемпіонат сприйматиму як чистого вигляду відмазку. Команда з Молдови перемогла на груповій стадії Ліги чемпіонів суперника, склад якого у 10 разів дорожчий. Про що можна говорити? І на завершення футбольної теми хочу показати вам інший матч. Щоправда, він не професійний, але ролик уже набирає мільйони лайків та репостів. Ви лише погляньте на це. Ведмеді відібрали в дітей м'яч і самі ним бавляться. І, здається, з ним вони справляються не гірше, ніж наші футболісти. Я ж бажаю вам лише перемог і не забувайте підписуватися на нас у соцмережах. Бувайте! Майже тижневе похолодання в нас попереду. Від сьогодні по всій країні дощі, нічна температура подекуди впала до 4 тепла. Літні плюс 20 радуватимуть лише в день мешканців Сходу. Особливо холодними будуть вівторок і середа. В Карпатах навіть прогнозують мокрий сніг. На півночі та у центрі максимум плюс 10. Відступати холодний фронт почне лише у четвер, а вже з неділі синоптики обіцяють бабине літо. Більше новин на нашому сайті fakty.com.ua. Гарного дня і до зустрічі о 12:45.